Це пан Роман. Ужгородець вже скористався послугою технічного обслуговування газового устаткування та мережі. Адже знає, що самостійно втручатися в роботу газових приладів зась. Тому, аби дізнатися, чи все в порядку з котлом та газовими трубами, найкраще проводити профілактику і доручити це фахівцям. Вся процедура зайняла, здається, там хвилин 40, можливо, трохи більше. Хлопці сказали, що котел знаходиться в належному стані. Вони почистили те, що я бачив, провірили всі датчики, провірили на належність роботи даного котла. І зараз я маю спокій, як мені сказали, надали гарантію на один рік, що ми можемо користуватися ним протягом року до наступного сервісного обслуговування. Технічне обслуговування газового обладнання – це необхідність. Адже від стану газового котла, колонки та всієї газової мережі залежить безпека людей. Статистика свідчить, більшість аварій на побутовому рівні спричинені несправністю газових приладів і неналежним станом внутрішньобудинкової мережі. Згідно статистики, 80% дзвінків, які приходяться на аварійну диспетчерську службу, це є дзвінки про витоки на внутрішній мережі, які належать споживачам блакитного палива. Це витоки на різьбових з'єднаннях, витоки на кранах перед газовими приладами. Аби скористатися послугою обстеження газового обладнання і мереж, треба укласти договір між споживачем та організацією, що має ліцензію на такі роботи. І ні в якому разі не робити це самотужки, радять фахівці. Люди помиляються, якщо не роблять технічне обслуговування, тому що є дуже багато факторів. Це збільшення споживання газу. Також, коли спеціаліст приходить, він відкриває газове обладнання, він бачить, що тот або інший механізм, або газовий клапан, або турбінка, або насос вже не є в гарному стані, в якому має в належному працювати. Тому він потрібен підлягати або заміні, або просто реставрації. Профілактику газових приладів і мереж краще робити у теплу пору року, коли навантаження на мережу найменше, кажуть фахівці. Детальніше про послугу технічного обслуговування можна дізнатися в клієнтських просторах 104.ua.